Пане президенте, скажіть, будь ласка, чи обговорювали сьогодні з партнерами продовольчу безпеку? Зернова угода закінчується 17 липня. Чи йдуть переговори щодо її продовження? І які ваші очікування? Дякую. Дуже дякую. Так і є. Високі ризики сьогодні на нашому засіданні. На нашому засіданні це питання піднімав президент Ердоган, який говорив про те, що Туреччина, підтримуючи ініціативу, є ризики. Ми це обговорювали з президентом Ердоганом на моєму візиті в Стамбул, на нашій зустрічі, під час моєго візиту. І це складнощі. І тут повинно, щоб пан Гутєрреш, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, також працював над цим питанням, тому що вони мали відповідні домовленості з російською стороною. З нашого боку ми нічого не порушуємо, з нашого боку ми нічого не блокуємо. Ми не домовлялись з Росією, ми домовлялись з ООН і з Туреччиною. А ООН і Туреччина домовлялись з Росією. І цей коридор так потрібен, і він працює. Росія буде робити все. От я впевнений, що після сьогоднішнього акцептування гарантій безпеки, я впевнений, що вони зараз будуть якісь зриви тих чи інших важливих гуманітарних проєктів. Це зрозуміло. Росія завжди так реагує, не дотримується слова і постійно хоче блокувати і ті чи інші гуманітарні коридори для того, щоб створити нову кризу.